Ледве не на бійку перетворилося чергове засідання членів садівничого товариства «Раднічок». На планових зборах люди мали переобрати голову. Втім, конструктивного діалогу не вийшло. Дісталися і нашій знімальній групі. На території садівничого товариства «Раднічок» киплять справжні пристрасті. Почути відповіді на наболілі питання щодо ведення господарчої діяльності люди хотіли з перших вуст, тому організували збори. Деяких членів садівничого товариства присутність відеокамери дратувала. Не мешать проводить так собрання. Так, ми чим ми мішаємо? Мішаєте. І я, повірте мені, я лично займусь в понеділок, завтра на сьогодні, лично поїду, я не знаю, може бути, гори столкнули, коли я буду виїздити, правомощність вашої зйомки тут. Це громадське місце. Я просто говорю так. Думки присутніх розділилися. Одні були не проти проведення відеозйомки, мовляв, приховувати нічого. Інші категорично проти. Давайте проголосуємо. Хто за те, щоб прекратити зйомку? Підніміть руки. Я всі. Серйозно, не вважай всі. Коли почались збори, знімальна група була вимушена відійти на декілька метрів та працювати звідти. Однак і там їй це не вдалося. Із заявою про перешкоджання журналістській діяльності довелося викликати поліцію. Нас просто в примусовому порядку виганяють і кажуть, що ви не маєте права тут знімати, але ми маємо право тут знімати. Це перешкоджання, я вже спілкувалася з юристом, він сказав, якщо буде щось, викликайте наряд. Правоохоронні органи прибули на місце виклику за 20 хвилин, взяли пояснення та пообіцяли розібратися у ситуації. Это открытое собрание общественной организации, поэтому, конечно, пресса, я считаю, что нужно освещать такие материалы. Нужно, чтобы люди слышали, как разрешаются вопросы, и изучали ошибки других садоводческих товариществ. Поэтому я, конечно, возмущена. За півтори години збори таки завершили. Нового голову вибрали. А от порядком проведення не всі задоволені. Это было не собрание, мое мнение, это просто был какой-то балаган. Неорганізований, недемократичний, з нарушенням конституційних прав граждан і гражданського кодексу. Наталя Приходько, Андрій Забородній, телевізійні новини Миколаївщини.